Туристична галузь найперше постраждала від глобальної пандемії COVID-19. Поки складно сказати точну цифру збитків, адже карантин ще не закінчився. Але ясно одне – це буде кілька мільйонів. Взяти хоча б готелі, в цей час раніше вони вже були заповнені, а зараз велика частина персоналу змушена сидіти вдома. Любое прекращення діяльності готелю зв'язано з необхідністю потім його запускати, законсервуватися і розконсервуватися. Це приблизно 2-3 дні. В зависимости от масштабов отеля нужно подготовиться к приему гостей, провести дезинфекцию, вызвать персонал на работу, подготовиться. Однак дехто часу не втрачає. Наприклад, готель «Деволан» завдяки своєму розташуванню знаходиться в історичному центрі Одеси. Він завжди користувався популярністю. Були постійні клієнти, які бронювали номера заздалегідь. Зараз же час завмер. Але не дивлячись на те, що постояльців немає, персонал підтримує номера в нормальному стані, щоб у будь-який момент після зняття карантину сюди могли в'їхати туристи. Со времени введения карантина наша гостиница не работает. В данный момент мы в усиленном режиме занимаемся санитарной обработкой наших номеров, холла и остальных помещений гостиницы. Ще один готель прямісінько на Дерибасівській. Невеличкі кімнати, простори ліжка і справжня гордість Дерибасу – балкон. Звідти відкривається вид на головну вулицю міста, пішохідну частину з безліччю ресторанів і магазинів на будь-який смак. В цьому готелі також нетерпінням чекають новин від держави. Адже збитки вони несуть кожен день. Комунальні послуги платити треба, зарплати платити треба, та й готель утримувати теж треба. Зараз готель вже сокращены до состояния технического персонала, который поддерживает просто жизнедеятельность отеля. Поэтому думаю, что это очень большие потери несут, и они не прекратятся с момента окончания карантина, потому что до того момента, пока не наладится авиасообщение, железнодорожное сообщение, автомобильное сообщение, туристов не будет, и отели будут практически большей частью работать себе в убыток или на ноль. Сьогодні говорити про розвиток уже не доводиться. Головне – хоч якось залишатися на плаву. Ніхто не очікував, що цей рік, який обіцяв бути досить перспективним, стане збитковим. А отже, багато готельєрів повинні розраховуватися за взяті на себе зобов'язання. А це ті ж кредити на розвиток бізнесу або його розширення. Якщо держава не допоможе і не підтримає, є велика вирогідність, що власникам доведеться оголосити себе банкрутом або продати свій бізнес, щоб погасити борги. Ну и часть отелей, которые сейчас законсервировались, может быть, и летом не откроются, потому что все в ожидании того, как будет дальше продолжение карантина, насколько будут ограничения. І, звісно, залежить від того кількості туристів, які поїдуть в Одесу. Не варто забувати і про ресторани, кафе і бари, а також екскурсійні фірми. Всі вони існують за рахунок туристів і зараз виявилися заручниками ситуації. Надія тільки на те, що карантин якомога швидше закінчиться і можна буде хоч трохи, але врятувати сезон 2020 року. Так би мовити, зменшити збитки. Ну а поки держава не поспішає з допомогою туристичній сфері, розраховувати підприємцям доводиться тільки на себе.